Просто в тому-то і прикол, бачиш, що, типу, якщо мені треба, грубо кажучи, проходити з дісторшеном вище в голову, то швидше за все, що я зроблю через це мій транзит. А якщо я, типу, спеціально втримую реальну якість, то він почне робитись, типу, все брутальніше і брутальніше, і його можна довести до такого, типу, ну, в момент другого бріджу, там, де сі-бемоль, сі-до, воно почне прям в хорошому сенсі слова прям розсипатися в такий, типу, нойзовий, майже, ну, типу, я не скажу, що це скрім, але цей дісторшн, типа, цей дісторшн або звук буде мати 85% дісторшну і чуть-чуть тільки основного тону, а внизу mm-hmm. буде більше тону. Тобто, наприклад, звичайний варіант. Це такий, типа, ну, клін плюс драйвець. Я роблю а, і прохожу собі, типа, середина, вірніше, низ, середина, вверх. Я так і роблю. Я собі вільно в голову йду, типа, і з дісторшеном я то саме зробив. Ага. А якщо я хочу, типа, от в цих нотах зробити таку, типа, прям рихлоту, я закриваю назальні канали, застряю в рот. І я роблю дісторшн, воно ще більше мене застряє, типу, від проходження. Uh-huh. Гортань екстремально залітає вверх, але я її контролюю, і відбувається така штука. Розумієш, да? Отут я вже відчуваю, що воно вже ти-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 ти